Марія, вітаю. Власне, давай розберемося на початок. Розкажемо, що призвело до краху Silicon Valley Bank і двох інших тепер уже американських банків. Вітаю. Ну, дійсно, ці вихідні були супер напруженими для технологічної індустрії. В п'ятницю американський регулятор закрив один з найбільших банків SVB, який докладно перекладається як банк Кремнієвої долини. Він був на ринку більш ніж 20 років і був 16-м за розміром взагалі банків у Сполучених Штатах. Він позиціонувався як фінансовий партнер інноваційної економіки і був головним кредитором технологічних стартапів та венчурних фондів. Водночас депозити клієнтів цей банк вкладав у більш безпечні цінні папери, що дозволяло йому бути таким більш надійною фінансовою установою. Водночас саме ця фінансова модель і зіграла злих жартів з цим банком, адже Федеральна резервна система підвищила процентні ставки по цих облігаціях, вони знецінилися, і водночас певний спад в технологічній індустрії зараз призвів до того, що в банк не надходило достатньо депозитних коштів. Ну і коли клієнти почули про можливі проблеми в банку, вони запанікували і одночасно всі почали забирати гроші з банку. Наприклад, ми знаємо, що 9 березня вкладники загалом намагалися вивести близько 42 мільярдів доларів. Тобто банк просто не впорався з такими проблемами ліквідності, і 10 травня вкладники втратили доступ до своїх рахунків. Водночас закриття цього банку, воно спровокувало ще більшу паніку серед вкладників у невеликих банках, і протягом вихідних регулятору довелося закрити ще два банки. Це Signature Bank і Silvergate Bank, які були кредиторами криптоіндустрії. Марія, ми знаємо, що Silicon Valley Bank – це один із основних, це одна із головних фінансових інституцій Кремнієвої долини. І там тримали гроші, в тому числі і деякі українські стартапи. Чи багато з них постраждали внаслідок цієї кризи? Ну, ми знаємо, що дійсно ця хвиля докотилася і до України, і кілька українських стартапів постраждали. Я вчора поспілкувалася з Альоною Мисько, вона є засновницею та CEO компанії Fuel Finance, яка управляє фінансами багатьох українських і американських стартапів, і вона мені розповіла про те, що близько 5-7% їхніх клієнтів були саме клієнтами цього банку, водночас саме через те, що українцям було досить складно відкрити там рахунки, через те, що банк не давав можливості відкрити рахунки дистанційно. Проте були також і українські стартапи, які мали там переважно всі свої гроші. І, зокрема, Альона нам розповіла, що їхній клієнт – компанія Petcube, це один з найвідоміших українських стартапів, вони зберігали свої кошти саме там. Я пропоную послухати, що вона нам розповіла про те, як на ситуацію реагували в Україні. Вся стартап-індустрія, тобто до там сьогоднішнього ранку, була на грані однієї з найбільших криз. Тобто, мені здається, що ця криза була рівноцінна, напевно, кризі там 2008-го, якщо не більше. Тому що ми говоримо про тисячі стартапів, які, ну, там були просто кейси, історії, про які я чула, що от вони тільки зарейзили кошти, от вони тільки зайшли на рахунок цієї компанії, і все. І у тебе немає доступу до цих коштів. Це означає однозначно одразу, що ти не можеш платити зарплати, тобто тобі немає що платити зарплати, ти не можеш платити по своїм рахункам. Більше того, якщо у тебе дохід приходить на цей рахунок і дохід продовжує туди приходити, а в тебе немає до цього доступу, тобто, ну, це, чесно кажучи, означає смерть стартапу. Ну, на щастя, в понеділок стало відомо, що регулятор банку повернув доступ майже всім клієнтам до їхніх коштів, і багатьом стартапам вдалося уникнути такої трагічної долі. Марія, от, власне, про цю тему також. До яких дій вдався американський уряд, зокрема президент Байден, щоб владнати цю кризу? І чи можна говорити, що найгірше вже позаду? Ну, загалом в Сполучених Штатах дія схожа на українську систему гарантування вкладів. Тут вклади, які менше ніж 250 тисяч доларів, гарантуються спеціальним фондом. Тобто, якщо у вас на рахунках така сума або менша, то фонд гарантування в будь-якому випадку поверне вам ці кошти. Водночас ми розуміємо, що якщо мова йде про стартапи, то мова йде про зовсім інші гроші. І стало відомо, що в неділю американське казначейство, Федеральна резервна система та Федеральна корпорація зі страхування вкладів, вони виступили зі спільною заявою про те, що усім вкладникам, майже всім вкладникам повернуть доступ до їхніх коштів. І в понеділок стало відомо, що дійсно цей доступ повернули. І аналогічні заходи
стосується і нью-йоркського банку Signature Bank. Водночас експерти попереджали, що закриття SVB банку, воно може спричинити таку ланцюгову реакцію, реакцію доміно, яка також спричинила світову фінансову кризу і в 2008 році. Тому протягом усіх вихідних президент Байден і його адміністрація, вони працювали над програмою збереження економіки Сполучених Штатів. І я пропоную також послухати, які кроки президент Байден запропонував для владнання цієї ситуації. Всі клієнти, які мали депозити в цих банках, будуть захищені і матимуть доступ до своїх грошей від сьогодні, включаючи малі підприємства по всій країні, які мають нараховувати заробітну плату, оплачувати рахунки та продовжувати працювати. Важливо, що всі збитки ми покриємо не за рахунок платників податків. І я наголошую на цьому. Натомість гроші надходитимуть зі зборів, які банки сплачують у фонд гарантування вкладів. Завдяки заходам, які наші регулятори вже запровадили, американці можуть бути впевнені, що їхні депозити будуть доступні. По-друге, ми звільняємо керівництво цих банків. Управління переходить до Федеральної корпорації страхування вкладів. По-третє, інвестори цих банків не будуть захищені. Вони свідомо пішли на ризик. І коли ризик не окупився, інвестори втрачають свої гроші. Так працює капіталізм. І по-четверте, важливо зрозуміти, як ці банки взагалі потрапили в таку ситуацію. Ми повинні отримати повний звіт про те, що сталося, і винні будуть притягнуті до відповідальності. Банкрутство цього банку SVB вже визнали найбільшою фінансовою кризою з часів 2008 року. І буквально сьогодні зранку Bloomberg уже повідомив, що глобальні фінансові акції втратили 465 мільярдів після закриття цього банку. Водночас переважна більшість експертів говорить про те, що саме цей тиждень буде вирішальним і треба спостерігати за тим, які наслідки на глобальну економіку матиме закриття цих банків. Ми поговорили про це також з Альоною Мисько, пропоную послухати її. За останні дні, тобто, наприклад, Mercury, Chase Bank нам прислали прямо окремі мейли про те, як вони менеджать свою фінансову частину, що у них все нормально з ліквідністю. Тобто я бачу, що довіра до банків все одно в Америці підірвана. І я помічаю, що зараз прям банки почали проводити от за останні дні прям цілу політику про те, що у нас там все окей, от у нас ось так, все там прям окремі якісь програми гарантування вкладів. Вони почали, от Mercury нам прислав там якусь окрему програму гарантування, як вони гарантують вклади всіх своїх клієнтів. Тобто мені здається, що загалом це вплине 100% на банківську сферу, на довіру. І взагалі треба подивитися, що, я думаю, що буде відбуватися наступний тиждень, тому що цей кейс явно спричинив. Звісно, рішення сьогоднішнє, воно показало про те, що Америка бере активну участь, да, там і уряд бере активну участь, щоб не дозволити ту ситуацію, яка могла би відбутись. Але з іншого боку, ніхто не виключає, що зараз компанії, тобто, почнуть переводити кошти з одного банку в інший банк. Можуть насправді якісь банки закритися, якісь можуть виявитись попереду всіх інших. Да? Тобто, і я думаю, що зараз ще складно робити висновки, треба подивитися, як буде розвиватись далі ситуація. Марія, дуже дякуємо тобі за твій детальний аналіз цієї дійсно непростої теми. Будемо стежити за її розвитком. Нагадаю, для наших глядачів, з нами на зв'язку була наша колега Марія Уляновська.